Вінницькі садочки поступово відновлюють свою роботу. Наразі вже працює 19 дошкільних навчальних закладів. Щоправда, з меншою кількістю малечі, без м'яких іграшок в групах, з безконтактними розвагами і, що найголовніше, тотальною дезінфекцією. Все, що потрібно для знезараження приміщень і захисту персоналу, мерія закупила. Досить велика сума. Ми дякуємо міському голові. Він виділив 1 800 000 для того, щоб наші садочки не мали потреби. Вони мали майже місячний запас і не мали потреби думати зараз про те, де завтра знову це взяти чи взяти, наприклад, гроші. Про це попіклувався міський бюджет. Готовий приймати діток і садочок номер 20. Заходити на його територію дозволено лише через фіртку, а виходити через ворота. На доріжках кольорова розмітка соціальної дистанції. У садочку передбачили 3 входи, кожен розрахований на кілька груп. Вихователі та їхні помічники оброблятимуть руки антисептиком щоразу, як повертатимуться з прогулянки до закладу. Це наш санвузол. В санвузлі ми зняли багаторазові рушники. Замість цього нам видали рушники одноразові. Ми їх підготували для зручного використання діткам. Також у нас є підготовлений смітник для використаних рушників паперових. Ми отримали запас мила дитячого. І також у нас є ємність для збору використаних масок для працівників. Кожному працівнику садочку шиють окремо веселі захисні маски. А от у невеличких приміщеннях використовуватимуть ультрафіолетові бактерицидні лампи менших розмірів. Це групове приміщення. Тут також було знято тюлі штори, зняті килимки, розставлені столики так, щоб між дітьми дотримувалась дистанція відповідна. Залишилися іграшки лише ті, які підлягають обробці. Також нещодавно ми отримали потужну бактерицидну лампу, яка пришвидшує швидкість незараження повітря з 30 до 15 хвилин. Після кварцування обов'язково приміщення провітрюється. Кварцування проводимо двічі на день, зранку та ввечері. Вранці, коли приходить вихователь, він кварцує приміщення, поки йде забір дітей на дворі. Потім кварцується спальня. Кварцуватися спальня може тоді, коли дітки вже тут знаходяться в приміщенні. Потім там провітрюється. В групах одночасно перебуватиме не більше 15 дітей. Але нині лише третина батьків, які висловили бажання приводити своїх чад до дитсадків, скористалися такою можливістю. Звідси і збитки бюджету. Адже перед відкриттям закладів для кожного закупили продуктів, враховуючи кількість поданих заяв. Зелене світло для електричок і поїздів. У Вінницькій області зупинятимуться електропотяги. У вагонах доступні лише 50% місць від усієї кількості. Пасажири мають бути у масках, а також пройти температурний скринінг. Самі електропоїзди щодня оброблятимуть спеціальними дезрозчинами. Також на вокзалах мають бути дезінфектори. Всіх пасажирів контролюватиме поліція. У Вінниці відзначили ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. До пам'ятника жертвам Чорнобильської трагедії прийшли бійці, які 34 роки тому гасили трагічні наслідки вибуху на ЧАЕС. До чергових роковин 10 вінничан отримали нагороди. Сріблясті зірки з небесно-голубим камінням, як нагадування про самопожертву заради людей. У мене мурашки пішли по всьому тілу, хоча це не присуще для чоловіків. Я вам скажу, що, по-перше, гордість, то що за багато років, майже пройшло 34 роки після аварії, я був у віці 23 роки там. Настільки це, як то кажуть, бальзам на рани, оця медаль, цей орден. Хоч нас нема тих пільг великих, які в нас були, коли закон визнали. Хоч нас деколи обходять стороною в інших соціальних заходах, зменшують нам соціальні витрати на нас, не вистачає в державі. Ми це все, як то кажуть, мужньо переносимо. А це є нашою розрадою. Місію нагородити побратимів та вкотре подякувати їм за мужність і самовідданість довірили головам громадських організацій. Саме вони представляють та захищають права і інтереси ліквідаторів техногенної катастрофи. Кожен з 10 мав слово, згадували чорнобильські будні та ділилися тим, що зараз болить. Проблема здоров'я. І треба вирішувати питання стосовно лікування. У нас залишався єдиний диспансер, який раніше фінансувався з державного бюджету, а й також на виділення коштів на операції для важкохворих, онкохворих, замінення хрусталиків, операції на серці. В державі не передбачено фінансування таких послуг.